Завтра в московському суді розгляд апеляції Надії Савченко. Вона оскаржує термін утримання під вартою до 13 травня. Адвокати сподіваються, що підзахисні змінять запобіжний захід, адже стан її здоров'я деталі погіршується. Однак припиняти голодування вона відмовляється. У Києві майже сотня активістів біля російського посольства вимагали звільнити українську льотчицю. Майже сотні активістів прийшли під російське посольство. Вимагають свободу Надії Савченко. Кріпися, Люба наша, ми з тобою. Слава Україні! Тут і сестра української льотчиці Віра. Вона каже, Надія з 10 лютого відмовилася від ін'єкцій глюкози і зараз її стан тяжкий. Тільки вода, тому найголовніше це рівень цукру і вітамін В1, який живе в головному мозку. Якщо його не буде, людина перетвориться на овоч, вона втратить розум. Тобто вони нам її можуть віддати, як людину. Тому що вона не вчиняла жодних злочинів. Адвокат Надії Савченко повідомляє, завтра розгляд апеляційної скарги на рішення Басманного суду Москви про продовження терміну утримання Надії під вартою до 13 травня. Ми сподіваємося, що їй змінять міру пресечення на не зв'язаної з содержанням під стражі, будь то домашній арест, підписка не виїзді чи залог, що дозволить, во-первых, їй прекратити голодовку, а во-вторых, по сути, сохранит жизнь. Потому что если суд ее оставит завтра под стражей, она уже до следующего суда просто не доживет. Если будет дана команда выпустит, не будет дана команда, значит, Путін просто бере відповідальність на себе за її смерть. Володимир Путін, російські силовики, чиновники та депутати. Загалом 35 осіб потрапили до так званого списку Савченко, який склали її однопартійці для Гаазького суду. Ці люди повинні отримати повний комплекс санкцій по відношенню до себе, які Європа приміняє до людей, які порушують загальнолюдські норми поведінки, в тому числі юридичні правила поведінки з полоненими. Голодування Надія почала 74 дні тому, вимагаючи звільнення із СІЗО. Олеся Варламова, Микола Чеботарьов, Перший національний.